Вітаю вас, друзі, на моєму рукодільному каналі. Сьогодні вівторок, 18 березня 2025 року. І сьогодні я хочу показати, перш ніж буду розказувати про свою вишивку, свої процеси. Сьогодні я пересадила свої орхідейки. Ось ці три, ось ця невеличка і оця моя улюблена, яка квітнути буде. Там на задньому фоні ви можете почути Софійку, яка теж допомагає мені сьогодні знімати. Без неї ніяк. Отже, пересадила свої три орхідейки. Виявилося, що я їх дуже заливала, і тому майже половина коріння була гнила. Тому мені довелося пересадити. Пару тижнів вони в мене були просто у вазочках, я їх наливала туди водичку, вони напивалися, і я зливала. І я думала, що так і залишу, але я побачила, що ось ці нижні листочки, ось, бачите, вони почали втрачати свій тургор. Оце велика орхідейка фіолетова, вона в мене була вона була і є сама сильна. Вона пускала корінці в повітря, ось тут так вони були. І це дуже гарна ознака для орхідейок. Але і вона почала, ось я помітила пару днів назад, і вона почала морщити листочки, тобто втрачає тургор листочка. Отже, що я вирішила? Я купила горщики і сьогодні посадила їх. Прибрала всі вази, купила ось таку кору, засипала, встановила їх, полила. Ми бачимо, що там залишається місце, вони в мене стекли. Тут ще є трошечки ось водички, але ось там бачимо, що немає. Отже, я спробую ось так їх зараз залишити. В принципі, вони в мене так і росли, але я кажу, я дуже їх заливала, тому майже вся коренева система згнила. Дуже шкода. Я не спеціально якось так не розрахувала. Отже, зараз в мене квітне ось ця квіточка, радує мене. Скоро буде, вона випустила 3 бутончика, скоро буде розпускатися. На днях розквіт оцей бутончик, бачимо. Ця біленька, вона мініатюрка, міні. Вона вже скинула всі свої розквітлі бутончики, залишився один. Ось. Також помила я свої фіалочки, які дуже за зиму розпушилися. Очікую, ось почали молоденькі листочки пускати. Очікую, мабуть, на квітень, травень, можливо, я там підглянула, скоро будуть квітнути. До речі, дуже красиво квітнуть в мене фіалочки. Обов'язково, коли будуть квітнути, то зніму для вас і покажу відео. Помила своє жіноче щастя. Теж воно в мене нещодавно взимку, десь в січні, попускало нове листячко. Було дуже куце в минулому році, а все розрослося. Отже, йому моє підвіконня підходить. Ну і мій улюблений заміокулькас. Теж ось попускав декілька, 4 десь 4 листочків, теж помила їх. От. Планую замість цього джгута придбати таку є металеву стійку, тому що в мене цей листочок, він дуже падає. Щоб було гарненько, щоб ніхто мені його не поламав. Отже, за зиму він теж в мене піднявся, хоча я його купувала і малесеньким. Ну і фіалочки теж, мініатюрочки, дуже гарно квітнуть, фіолетовим, здається, а ця квітне в мене таким біленьким, і ще була квіточка лілова з білим теж вкрапленням. Вона пустила дітку, ось бачимо. Може, буде цього року розсаджувати, побачу, як піде справа. І що вона
пускає тільки листочки молоденькі всередині. От. Квіточок не бачу поки що. Це від Лариси подарунок. Лариса Бандеровка в минулому році зробила мені такий приємний подаруночок. Дуже ціную і плекаю її в своєму підвіконні, в кошику. Отже, ось так. Олієчка в мене з Ікеї. Так, прийшла Софійка, орудує на моєму столику. Тому буду закінчувати своє включення. Побачимося з вами ще на цьому тижні. Па-па! Ще хотіла показати, над чим я зараз ще працюю. Думала, що на минулому тижні я завершу вишивати марочку, яку я розпочала від Зіни Крамер, але, на жаль, мала дуже активні вихідні і тому не приділяла вишивці стільки часу, скільки я хотіла. Розпочався понеділок, я трошки повишивала, сьогодні вівторок. Отже, покажу вам свій результат. Тут взагалі залишилось відсотків 20, може менше роботи. От. Я вишиваю зараз будиночок і небо залишилось, віконечко, двері. Дуже просто, дуже має швидко вишитись. Я думаю, що за 2 дні я вишию, але не буду загадувати. Тому що, як я загадаю, то в мене завжди не справджується то те, то те. І за Софію треба дивитися, і хатні справи. Не завжди вона мені дає поробити, або знайдеться щось важливіше вдома. Самі розумієте, дівчатка, у всіх наш мам в декреті, всіх домогосподарок знайдеться хатня робота, яку треба швиденько переробити. Вже поки що я на такому етапі. Почала я вишивати знизу і йду догори. Отже, це такий проміжний процес вишивки. Сподіваюся завершити, тому що мене чекає ще магнолія. Отже, все вам показала. Тоді на сьогодні це точно все. Па-па.
Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. Мене звати Олександра, і сьогодні неділя, 23 березня 2025 року. І я хотіла б вам показати свій рукодільний тиждень. Цього тижня мені вдалося знімати для вас не кожен день, а лише декілька днів на тиждень. І планувала я це відео випустити в п'ятницю, але не так сталося, як гадалося. Тому випускаю це відео сьогодні, в неділю. Покажу вам те, над чим я працювала цілий тиждень, свої поточні процеси. Також покажу мої плани на цю весну, можливо, і літо, такі весняно-літні процеси, які в мене є, які чекають свого часу. Хотіла б поділитися ними з вами. Можливо, вам щось сподобається з тих наборів, і ви собі б теж змогли б їх придбати та вишити. Також хотіла би похвалитися своїми вінтажними знахідками цього тижня, які теж можна буде використати в рукоділлі, і які ці знахідки будуть надихати мене на творчість. Можливо, ви, переглядаючи це, теж відкриєте для себе тих продавців, які продають в інстаграмі, і, можливо, ви теж у них коли-небудь замовите. Отже, поїхали. Для початку хотіла би показати, ви бачите, на моєму столі лежить Зайка Стіч. Так, це набір від Зайка Стіч, Зіни Крамер, дизайнер Зіна Крамер. Дуже, повторюсь, що дуже люблю її марки. Це новиночка, весна. Я б так сказала, що це весняний такий, назвала б його весняний будиночок. Дуже мені сподобався цей сюжет. Взагалі, сюжети з будиночками останнім часом мені полюбилися, тому що на майбутнє я дуже-дуже мрію мати свій власний такий будинок з садом, так, з ділянкою, з квітами. Ну, це така моя мрія. Поки що цю мрію мені вдається реалізувати у вишивці, чим я неймовірно задоволена. Тому ця марочка вишилась доволі швидко. Хоча зазвичай я вишиваю такі марки за 3 дні. Зараз покажу вам її. Ось вона така готова вже. Вишиваю за 3 дні. Але чомусь мені розтягнулася ця марка на тиждень десь так. Ну, напевно, що мені хотілося насолодитися цим процесом. Вже бачимо, що тут багато мілких деталей. Бачимо, що є фрузелочки ось тут, так, маленькі. Фрузелочки я роблю тоненькою голочкою для бісеру. Можливо, в наборі вказано, що їх треба робити звичайною голкою для вишивки, але я за звичкою використовую тонесеньку голочку для бісеру, і цією голочкою я також роблю бекстіч. Зараз покажу, ось у мене в гольничці, так, можна побачити, зараз, секундочку. Ось це звичайна голочка, яку кладе Зіна в набір, так, в неї дуже зручно вишивати, в неї гарне вушко, вона не ламається, і тут не колюча, така, як треба, така, як треба товщина, бо деякі дизайнери кладуть, наприклад, золотим вушком, воно мені не дуже підходить для вишивки, воно тонке, і туди погано влазить ниточка. А ось це така довгенька, гнучка, ще бачимо залишки ниточок, голочка, якою я роблю бекстіч. Так, і зараз. І я вирішила зробити рузлики. Ось так, щоб подивитися. Дуже сподобався мені цей сюжет, такий собі будиночок. Я собі намріяла, що це наш будиночок в Закарпатті. І дійсно він схожий. Єдине, що у нас тут світлий фасад, у нас більш такий коричневий.
От, і цей будиночок також мені ще нагадує, так як у нього зелений дах, так, мені нагадує це «Ени зелених дахів», улюблена моя книга та улюблена екранізація. Хто не дивився, обов'язково подивіться, не пожалкуйте. Дуже гарний там сюжет і взагалі життя дівчинки-підлітка, яка виростає у дівчину і подальше життя. Отже, що мені розказувати, лише треба один раз глянути або прочитати, і все ви зрозумієте. Тому ж кажу, нагадує мені «Ени зелених дахів» цей будиночок, а також мрії про мій власний будинок, мій власний сад. Тюльпани, бачимо, тут є, на вікнах квіточки, те, що і мені дуже-дуже подобається. Отже, я вишила цю марочку, знову я її не приклеїла. Дуже дякую дівчаткам, які мені в минулому відео дуже багато написали способів, як оформити задники, як його чи пришити, були такі варіанти, чи приклеїти. Дівчатка залишали різні клеї. Я якось зроблю список цих клеїв, і, можливо, теж вони будуть вам корисні. Я ще не приклеїла, тому що не придбала і ще не пробувала. Можливо, я навіть цю марочку зроблю так, як мені порадили дівчатка. Пришию ось тут по останній, ось тут по цьому обідку пришию до фетру. Побачу, як мені сподобається. Але я дуже-дуже вдячна, дівчата, вам за дуже велику кількість коментарів під минулим відео до мого рукодільного столику. І дуже велику кількість коментарів і порад щодо того, як приклеїти або пришити фетр. Ну і взагалі вважаю, що клей для рукоділля він має бути, незалежно від того, чи буду я приклеювати, чи фетр, чи дерев'яшку, чи тканинку, він має бути, тому що це таке, що годиться завжди. Отже, цю марочку я вишила, сміливо можу складати цю схемку і прев'ю до своїх запасів. Ще б хотіла показати, що я напевно, не перший, в мене перший раз я залишала ниточки, так, це з-під Чернівців, я залишила нитки. Так, зазвичай я ниточки ці, якщо не використала, вони в мене йдуть на смітник. Ось так. Не хочу зберігати зайве, вони вже дуже багато накопичилось цих органайзерів. Але що я вирішила зробити, вибачте, трошки турнула мікрофон. Що я вирішила зробити цього разу? Зараз покажу. Ось мережка мені в подарунок, я розказувала минулого разу, але ще повторюсь, щоб, може, хтось не замітив. Дивіться, мережка минулому, верніше так, мережка, коли я робила останнє своє замовлення, клала мені в подарунок ось таку схемку, так, з ретриту. Це така весняна, має вийти весняна закладинка. Бачила, що одна дівчинка вже її вишила, так? Я ж теж хочу, поки весна, я налаштована теж її вишити. Але в мене не всі нитки є, так? Не всі. Ось тут ми бачимо зараз вказані ниточки. Ось галочку я позначила, це ті ниточки, які я маю. Їх менше, а більшість ниток у мене немає. То, в принципі, на цю закладинку потрібно не дуже багато ниток. І я вирішила, що коли я буду відшивати набори, так, будь-які, особливо мені подобається, що Зіна постійно прописує, які ниточки вона використовує. Так, не тільки дає номер
оцей на органайзері, але й прописує номери ниток TMC. І я вирішила залишити ось цей органайзер. Я подивилася, що багато ось цих номерів є на цій закладинці. Тому я зберігла ці ниточки. І дивіться, їх залишається доволі багато. Гріх буде їх просто викинути. Якщо минулі рази все, що я робила, так, з ниточками, я їх викидувала на смітник, то цього разу я вирішила, що я не буду це робити, тому що ці ниточки знадобляться мені для відшиву закладинки від мережки, від мережки з ретритом. Тому я ці ниточки скручую і залишаю докладаю і залишаю, коли буду вишивати цю закладинку. Отже, я вдячна Зіні, що вона кладе достатньо ниток, навіть більше, чим потрібно. Це може бути 2 пасма, так? В принципі, все розраховано. Тому у мене марки, набори від Зіни йдуть на першому місці по комплектації. Розкажу далі потім, чому так, на прикладі Мілхілу і на прикладі ось цих наборів. Розкажу чому. До цього я ще сьогодні дійду. Отже, тому такі вони у мене улюблені. Отже, цю марочку ми вишили, можемо її поставити, прикрасити. Далі я казала, що розпочну ось цю марочку я вже її розпакувала. Так. Ці в мене вже марочки відшиті, бузок дуже класний, тому рекомендую теж до відшиву. Я його буду викладати на свій стіл, прикрашати робочий стіл, коли вже буде справжній бузок квітнути. Дівчатка, вімкнула світло на настільну лампу, тому що вже темніє, не було в мене змоги знімати раніше, при денному світлі, то вже, вибачте, може буде трошки інакше освітлення. В цілому у нас сьогодні в Києві сіра погода, вчора було гарне сонечко, а сьогодні сіро і дуже-дуже вітряно, що на вулицю не то й дуже хочеться йти. Отже, ось така марочка, яку я планую сьогодні, завтра розпочати, мабуть, сьогодні. Дуже класна, легка схема. Ось тут, якщо поглянути, не хочу дуже світити. Так. Зіна поклала ось таку прекрасну листівочку, дуже люблю. Це такий маленький комплімент. Настрій, магнолія в Парижі. Так. Мрій, твої мрії обов'язково здійсняться. Дійсно, це так. Кожна з нас мріє. Так. І ось такий наборчик. Теж дуже подобається, як ниточки скручені. Взагалі, це марочки – це моя любов. Так. Це щодо моїх поточних процесів. Отже, цілий тиждень я вишивала ось цю марочку. Зазвичай я роблю більше, але, кажу, так склалися обставини, домашні справи, дитина, все на купу, ще й старші, у них зараз канікули. Побачимо, як цей тиждень. Отже, що я хотіла показати із того, трошечки залишимо вишивку, хотіла показати, що я придбала такого рукодільного, вінтажного. Ось ви могли побачити, на столі в мене стоїть ось така підставочка. І на перший погляд це не зрозуміло що. Так, а це ось така дерев'яна підставка, придбана в Aesthetic Home. Я вже не перший раз згадую цей магазинчик з інстаграму, але дійсно в ньому дуже класні можна купити вінтажні речі, не за всі гроші світу. Дуже помірна ціна. Всі мої скриньки з картонажу звідти. Так, і ось за цією річчю я ганялася і мріяла давно її
придбати. Що ж це таке? Дівчата, дивіться, це ви зрозуміли, що це мережево. Мережені такі серветочки. Так? Їх тут 13 штук. Звісно, вони не однакового кольору, але це не біда. Так? Це костери або як так звані підставки під гаряче. Ось ви собі на своєму рукодільному столику вирішили розпочати якийсь весняний процес. І зробили собі каву або чай з меліси, м'яти, так? Ну, хто який любить. І ви собі тут облаштували відео якесь, щоб під нього вишивати. Ну, ці костери – це якраз підставочки під гарячу чашку. Ось так. Дійшли до кінця. Звісно, можна, я вже думала, що цю підставку використати для котушок. Так? Ось, наприклад, в мене ця котушечка дуже класно сюди заходить. Але сюди треба, напевно, що більшу. Зараз покажу вам. У мене ось тут є. Ось. Ножички тут зберігаються. Ось така котушка. Так. Можна, наприклад, ось так оформити і другу поставити. Ну, це так, це моя фантазія. І сюди от є ще отвір для ножичок. Ось так поставити. Так. Ну, це я так спочатку подумала, що можна використати. Але нехай буде так, як воно задумано, нехай це буде дійсно костери, ці такі серветочки. Їх можуть бути використані усі, бачимо з інших ниточок в'язка, або можуть бути декілька з них використані. Ну, зараз побачимо. Дуже така, знаєте, це така річ не першої необхідності, але вона додає затишку. От. Я бачила у дівчинки її, і мені дуже ідейка сподобалася. Що так от, дійсно, на рукодільному столику можна використати. Я побачу, як я нею буду користуватися. От, поки що залишається вона так. Я зверху прикрила катушкою з такою дерев'яною, і вона поставлю її на свій рукодільний столик. Ну, побачимо. Якщо мені вона набридне, то, звісно, можна буде використати ось цю катушечку. Ось ця катушка теж, вона зроблена нашими чудовими майстрами. Так, Оксаною Петрук і чоловіком. Я залишу посилання на їх вироби, на їх сторіночку в Інстаграмі. І ось це, наприклад, бачите, да, те, що я кручу, я оформила такий одяг до котушки. Я її тут прикріпила звичайними булавочками, не зшивала. Можна швиденько зняти і перемістити в інше місце. Це вишивка гобеленовим швом. Це мікровишивка, так? Вінтажна, придбана у Софії. Vintage by Софія з Австрії. Ось я сюди тільки дошила все кружево. Трошечки кривовато, дівчата, бачите? Але нічого, то не є так суттєво. Одна сторона гарно вийшла, а чогось ця сторона трошечки повело мене, не знаю. Але мене влаштовує, адже це ручна робота. В мене тут зберігаються ножиці, ось там зверху на поличці. Тому поки що поставлю її туди. Отже, це таке моє придбання. Ще повторюсь, покажу, яку я купила вінтажну туфельку, так, керамічну, теж в секонд-хенді, як вона чудово виглядає, так, ближче. Я вже її показувала в минулому відео, ну, дуже хочеться похвалитись вам ще. Зробила гольничку тут і зберігаю піни від Іри Хобібі. Дивіться.
Дуже класно. Подобається мені. Теж вона прикрашає мій робочий куточок, ну і, звісно, пінами я теж користуюся. Отже, з покупками це все. З вишивкою за тиждень це все. Давайте з вами перейдемо до тих наборів, які в мене є. Зараз я буду їх, напевно, що викладати, щоб вам було зручно. Так, розглядати, поки я буду тут говорити. Отже, перший набір це, ну, давайте я викладу, а потім про кожне розкажу. Щоб ви бачили. Так. Так. Найбільший це ось цей набір. Отже, поїхали. Може, в мене ще щось є, але я забулась, не знаю. Там дуже багато ще є наборів. Мережка показувала в своєму інстаграмі, які ще приїхали наборчики від Марічки. Ще планую дещо докупити від Марічки, так? Але трошечки пізніше, не все одразу, мені хоча б це вишити. Це я так собі виклала ці набори, які я планую найближчим часом вишити. І хочеться мені розпочати спочатку з чогось маленького, і потім перейти до великого, бо ну, душа лежить поки що до мілкого. Отже, хочу показати вам ось цей набір. Так. Отже, це Королівство хендмейду. Kingdom of Handmade, можете бачити, так, логотип. Це дівчатка з'явились нещодавно на вишивальному ринку. З осені вони почали презентувати свої вироби, так, зокрема ось ці закладинки, їх там є багато, безліч. Якщо ви зайдете на їх інстаграм, то ви побачите, як активно розвиваються ці дівчата. Отже, мене дуже зачепили ці краєвиди, дуже все продумано. Магія природи – це весняне, це наші Карпати, так? Бачимо тюльпани, отже, час вишивати цю закладинку 100%, тому що це трошечки може почекати. Поясню чому, тому що півоні в нас зараз не квітнуть, це буде початок, напевно, що літа, дивлячись, яка в нас буде погода, чи все швидко розквітне, чи трошки затягнеться. Кінець травня, початок червня, трошечки півоні зачекають, хоча я бачила, що дівчатка зразу відшивали їх, але я зачекаю. Так, далі хатиночка, теж вона така мені наче літня, тому теж вона зачекає. Ну і ось цей весняний сад з хатинкою теж трошечки зачекає, бо вона трошки величенька. Хочеться зараз вишити таке мілке все, щоб швиденько був старт, швиденько був фініш. Отже, дівчата, давайте з вами розпакуємо цю коробочку. Дуже вона мені подобається. Отже, що входить в набір? Це, дивіться, ще покажу, це ось ці закладинки, які я вам показувала минулого разу. Дивіться, це лавандочка, так. Це новиночка осіння, вийшла минулої осені. Так. І ось це я вишила найпершу хатиночку з соняхами. У мене ця закладинка асоціюється з місяцем серпнем чомусь. Є трошки натяк на осінь. Ну, а це вже конкретна осінь. Отже, це ці закладинки з цієї серії. Якщо хтось зацікавиться, комусь подобається, бачила, вже дівчатка почали активно вишивати ці закладинки. Отже, це з цієї серії Королівство хендмейду або Kingdom of Handmade. Отже, давайте з вами подивимося, що сюди входить. Дуже сподобалось, що дівчата всім комплектують.
Отже, вишивається на пластиковій основі. Є органайзер з Муляне DMC, що дуже класно. Єдине, що я б порадила дівчаткам вказувати номери ниточок. Так було б зручніше. Тому що, наприклад, минулий раз я коли вишивала свою закладинку, я загубила один колір. І так би я могла швиденько піддивитися, а так прийшлось мені турбувати дівчат, питати, який номер. Ну, дівчатка, якщо ви дивитесь це включення, такі маленькі побажання вказуйте, будь ласка, номери ниточок DMC, щоб можна було б потім самому, якщо не вистачить ниточки. Хоча я розумію, що тут все враховано, кількість, завжди всього вистачало, але така як я, можу загубити. От. І вам не складно, і мені зручно буде. Це моє побажання. Не обов'язково це робити. Так, далі паперова схема, дуже якісна, фетр, голка, і всі інструкції. Отже, розмір закладочки виходить 6,5 на 18,5. Вже давайте з вами її нарешті розпакуємо. А то я так багато говорю, а нічого не роблю. Отже, дуже зручна в пакуванні. Так. Не дуже буду світити вам. Самі розумієте, чому. Так. Ось така в нас комплектація. Зараз залишу це. Ось тут у нас номери ниточок. Так. Схемка. Тут інструкція, схемка. Дві схемки. Одна одній зображений бекстіч, щоб було зручно, а на другій саме вишивання. Отже, так, далі дивимось. Дівчатка завжди кладуть ось таку напринтовану закладинку. Так, дуже класно. Пластикова основа. Це вже відраховано, скільки хрестиків має бути. Обов'язково фетр. Подобається, що він такий м'якесенький, тонесенький. І самі ниточки, дівчата, бачите? Давайте я їх розкрию зараз. Так. Ой, щось не хочу. Ага, ось такі. Така класна палітра, подивіться. Так, намотую назад. Бо зараз не буду вишивати, після марочки магнолії візьмуся за цю закладинку. Так, відкладаю, показала вам. Тому, кого цікавили ці закладинки, бігом до дівчат на сторіночку. Посилання залишу в описі під цим відео. Також ще в інстаграмі ви можете подивитися в моїй розповіді, де я викладаю відео і обов'язково пишу, кого я згадую в цьому відео. Кому цікаво, дівчатка, переходьте і ви зможете також собі придбати. Отже, далі. Казала я за Мілхіл. Дівчата, ви не повірите, але це мій перший Мілхіл. Уявляєте? Я теж не дуже уявляю, як це так. Скільки років існує Мілхіл, і я починаю його вишивати саме зараз. Це просто комедія якась. Ви знаєте, я в свій час, пару років назад, тому купувала насправді. У мене було 2 наборчики такого Мілхілу. Я його розпакувала, подивилася, і знаєте що? Все класно. І основа є, і пак з бісером, голочкою, і вишивним елементом. Так? І дуже красиві кольори. Але знаєте, що не так? Що мені не сподобалось? Що ниточки, ось так вони кинули пасмом. І так от розбирайся сама, як хочеш. Трошки неорганізовано.
Не знаю, чи то я дуже розбалована. І, знаєте, не вказано було, які це номери DMC. Догадуйся сама. Тут, ось, бачите, тільки є символ, як він називається англійською. Добре, що англійською володію, не питання, але то треба читати назву і вибирати з цих ниточок, яке підходить. А це, ви знаєте, трошки забирає час. Не знаю, я, можливо, вередлива з цього приводу, розбалована, хтось подумає. Ну, це чисто моє таке бачення. Якщо порівнювати з нашими українськими виробниками, які комплектують набори, то подивіться, є з чим порівняти. Дивіться, дано нам колір, символ, номер на органайзері. І дано номер ниточок DMC, кількість ниточок. Ось це, я вважаю, номери найголовніше, так, щоб вони поєднувалися з символами. Тому що сидіти, витрачати час, так, на те, щоб розібрати, яка ниточка до якої назви, ну це для мене якось, шкода мені час, розумієте? Я дуже люблю підготовлюватись до вишивки набору, так, розкласти, подивитися, які голочки підібрати. Ну, якщо в наборі вони є, то є, але я ж кажу, що в мене є улюблені. Які, наприклад, магнітики підходять до сюжету, розумієте? А тут сидіти, вибирати нитки, не знаю. І тому я ці два набори, які в мене були, хоча я їх дуже шукала, я їх дуже хотіла спробувати вишивати мілхіл, але я їх, на жаль, продала дівчатам, які дуже хотіли ці набори. Не змогла я вишити. І ось знову переді мною стоїть ця задача. Але знаєте, що сюжет, він настільки бажаний. Коли мережка показала, що до них прийшли такі новинки, я просто зомліла. Наскільки це красива півонія. Наскільки красиве тут все має бути. Тут же ж є і бісер, і пришивний елемент бджілочка. Просто я дуже обожнюю вишивати півонії, це одна з моїх найулюбленіших літніх квітів. Я думаю, добре, я вже переступлю через себе, я вже закрию очі на оце організацію ниток, якось себе пересилю, підготуюся і вишию цю квітку. Ось чому я не дуже люблю мілхіл. От я не подружилася з ним чисто із-за оцього. Те, що вони так кинули ниточки, і робіть, що хочете. Вибирайте, які хочете кольори. А якщо я виберу не той, то що мені розпускати? І, чесно, буду вперше вишивати на перфорованій основі. Не знаю, бачила, як дівчатка замінювали на льняній основі, на рівномірці. Подумаю, що і собі таке зробити. Побачу. Треба ще тканинку тоді підібрати ось такого кольору. Отже, це буде мій перший мілхіл. Побажайте мені успіху в розборі символів і ниток. До цього треба віднестися дуже відповідально, щоб не зробити помилку. Тому що я дуже хочу вишити цю півонію. І думаю, що це буде кінець весни, початок літа. Саме тоді, коли будуть квітнути півонії, щоб зробити з ними композицію. Я люблю так, щоб коли квіти квітнуть, і можна вишивати під квіти, під цей сезон. Так дуже класно виглядає. Отже, півонія мене очікує. Далі на осінній виставці я придбала Cozy Crosses або Затишні хрестики, автор Ульяна Яковлєва. Це третій буде мій будиночок від Ульяни. Минулий раз я показувала, що в мене є вишитий будиночок з гортензіями.
Так, є осінній вишитий будиночок. Ну, цього разу я хочу вишити ось таку сільську хатинку з соняшниками. Це мені буде нагадувати літо. Бачите, пішли в мене вишивці хатинки. Ну, дуже мрію про власний будиночок. Нехай ця мрія здійсниться. Давайте розпакуємо, подивимося, що у нас є в наборчику. Так, сама основа. Навіть, бачите, Ульяна вказала, що це лицьова сторона. Так, з фетриком. Далі. Це тут ще я поклала свою закладинку, теж придбала, але ще не вишивала. До речі, треба якийсь класний сюжет сюди знайти. Якщо у вас є якісь сюжети, будь ласка, порадьте, що тут можна вишити. Можливо, щоб це асоціювалося з метеликами, або просто якийсь сюжет. Будь ласка, порадьте, якщо вам не важко. Буду дуже вдячна. Так, повертаємось до цього будиночку. Ниточки в нас тут є. Дуже люблю, коли ось така скрутка. Це просто насолода для очей і для рук. Дуже приємні на дотик. Класно. Теж мені подобається. Ось пришивні елементи бачимо, так, з полімерної глини. Зараз наведу фокус. Хочу фокусувати. Пташечка, так і соняшник. Ну і сама схемка. Схемку теж не буду розкривати, дівчата. Самі знаєте, теж дуже зручна, кольорова, з символами. Знаєте, з яких причин це не можна робити. Ну і ось такий додатковий елементик. Не знаю, для чого він, розберемось по ходу. Отже, складаю все назад. Отже, не забудьте за цю закладинку. Буду дуже вдячна. Ще мені дуже подобається ось таке пакування в коробочці. Я потім такі коробочки зберігаю. І, наприклад, якщо мені треба щось відправити, то моя посилочка їде ось в такій гарній коробочці. Так. Ну і наостанок набір від мережки, який придбаний цієї весняної виставки. Давайте його розпакуємо. Ви бачите, я вже його дивилась, тому що цінник навпаки. Але розпакуємо його з вами. Дитина моя трошки його пом'яла. Вибачте, трошки пошарудю. Швидесенько. Ось так. Хочу теж сказати, що з цим виробником я знала, що є мережка польська, так? Але вперше буду вишивати. Мене дуже зачепили запали в серце ці наборчики. Ще є зимова, я показувала огляд з виставки, а це весна. Отже, мені сподобалось, що зараз, цей набір всього на 11 на 11,5 сантиметрів. Тобто він невеличкий. Мене зараз не тягне на великі картини. Прийшов той час, коли я вишивала великі картини, вони в мене висять вдома. Кажу ж, пройшов після першого декрету. Я вишивала дуже багато картин. Навіть одну з них продала дівчинці в Одесу. Так. І в основному вишивала людей. Мені дуже подобалось, як вимальовуються їхні риси обличчя, вуста, очі, брови, волосячко, як воно все вимальовується, ці риси обличчя, і я отримувала від цього насолоду. Зараз пройшов той етап, коли я вишивала людей, мені не хочеться, напевно, щоб навишивалася, і не хочеться вишивати великі картини. Хочеться щось таке невеличке, я ж кажу, щоб був швидкий старт і швидкий фініш. Ось така потреба, і я стараюся йти за своєю потребою, за своїм натхненням, тому знаходжу такі маленькі сюжети. Мені сподобалось пакування, дивіться, ось тут, якщо відкрити, так, це такий флеєрок, так, пусто, а якщо
заглянути всередину, то ось такий флаєрок до пари весни йде така зима. Таку зиму я теж придбала. Але буду вишивати її сезон. Зараз не тягне на зимове, ми тільки що відійшли від зими, тому не хочеться мені собі нагадувати це. Вже хочеться весни, чогось яскравого, ніжного. От. Тому зиму залишимо на потім, справжній зимовий час. Отже, мені це сподобалось. Далі, дивіться. Ще, я тільки зараз помітила, цього минулий раз я не бачила, що ось це відрізається ось тут, так? І це, ось ця задня частина іде як органайзер. Слухайте, дуже зручно. Цікаво придумали нам поляки. Бачите? Клас. І залишається тільки ось ця палітурка. Ну, класно, не знаю. Не знаю, як в інших наборах мережки, я ж кажу, це перший мій набір. Побачимо. Далі, щодо ниток. Ні, не щодо ниток. Спочатку покажу. Є цей набір укомплектований аїдою. Я обрала саме аїду і укомплектований рівноміркою. Ціна одна і та сама, що на рівномірку, що на аїду. Зазвичай мені більше подобається вишивати на рівномірці. Хоча колись, давно, багато років назад, я, звісно, починала, як і всі вишивальниці, вишивати з аїди. Так? Ще була така не накрохмалена, така розтягнута, м'якенька, не дуже приємна в вишиванні, але що поробиш, такі, які часи були, такі і товари. Це аїда накрохмалена. Так, це аїда 16 вказано нам тут. Чому я взяла її? Тому що, дівчата, тут буде повна зашивка. Немає сенсу мені псувати очі. Так, я їх, звісно, не псую, але дуже сильно там рахувати. Хочеться мені розслабитись, вишиваючи цей набір. А коли я вишиваю на рівномірці, то я, звісно ж, рахую. Тут теж, але не так напряжно. Отже, тому, якщо вам зручніше вишивати, верніше, якщо тут повна зашивка, і якщо вам зручніше вишивати на аїді, беріть собі аїду. Це таке моє бачення. Може, хтось не погодиться зі мною, це ваше право, а я бачу так. Просто кажу свою думку. Отже, я взяла, буде зашивка повна. Тепер перейдемо до організації ниточок. Дуже подобається мені. Я взагалі, знаєте, більше люблю, коли ось так ниточки розставлені. Ти все собі таку палеточку поклав, ти її бачиш. От. Дуже класно. Ще по кольорам, слухайте. Червона палетка, жовта, зелена і синя. Так, щоб не загубити. І всього аж 37 ниточок. Багатенько, ви знаєте, багатенько. Так, і схемка кольорова. Не буду вам її світити. Теж все вказано. Все вказано, так. Зараз побачимо, чи вказані номери. Ні, ви знаєте, DMC нитки, по-моєму, не вказані. А може і вказані. Ні, вказані символи і номер на палетці, на органайзері, і скільки брати ниточок. Ось одного кольору, друга другого. Шкода, не вказані ниточки. Ладно, буду звикати до цього. Це не критично для мене. Вже як є. Я сподіваюся, що буде класний відшив. Головне мені розпочати. Дойти, як то кажуть, до цього набору. Повишивати всі ті маленькі набори. І обов'язково цієї весни дійти до цього набору. Бо щось я трошки... Знаєте, я коли знаходжу для себе нового виробника і ще не знайома з наборами, як там схеми, як символи, то я нервую трохи, як я його буду вишивати. Якщо я вже звикла, звикати мені до Mill Hill і до мережки. А Cozy Crosses я вже знаю, Kingdom of Handmade знаю, Zayka Stitch знаю, тому там
просто сядь, вишивай і насолоджуйся. Отже, це такі мої плани на найближчий час. Напишіть, що вам сподобалося з цих наборів, що б ви теж хотіли вишити, може, що вам не сподобалось. Напишіть свою думку щодо мілхілу, як ви вишиваєте мілхіл. Буду вдячна за будь-який коментар, за вподобайку теж. Дуже вдячна, що ви на минуле відео дуже багато вподобайок було, коментарів. Дівчата, це дуже приємно. Я, знаєте, перечитувала все і стараюся відповідати кожній з вас. Ну, дуже-дуже мені приємно, адже вишивка – це не тільки моє хобі, ну, не знаю, це таке просто, це моє життя. Без неї я не уявляю свого життя, хоч як би важко не було, це віддушина, так, це відсвіжитися. І скільки б не було хатніх справ, скільки б не було турбот про дітей, все одно я хочу і шукаю час на вишивку для того, щоб відновити себе. І ж кажу, що останнім часом я вже доросла до того, щоб знімати відео на Ютубі. Не знаю, можливо, комусь не сподобається, хтось скаже, що ти тут таке розказуєш нам. Але я роблю те, до чого мене спонукає серце, те, чим я хотіла би поділитися. Я сама за професією вчителька початкових класів. І, знаєте, мені не складно ось так щось розказати, показати, навчити, можливо. Кожен раз я зараз вдосконалююсь, так, у нас є курси підвищення кваліфікації в школі, і, в принципі, це не так складно. Зараз я в декреті, трошки, не підзабула, але трошки відвикла, знаєте, від спілкування на аудиторію, від показ матеріалів, ведення уроку. Але це все моє, тому і мені хочеться ділитися те, чим я люблю. От. Я сподіваюся, це все відгукнеться у вас. Адже багато дівчаток писало, що їм сподобалось, що це відгукується їм, що беруть приклад собі. Я дуже-дуже радію, що так, що можу когось теж надихнути. Хтось може теж собі взяти ідею. Я тільки рада, адже я сама також люблю таке. Отже, все, що я вам показую, розказую, я сама таке дуже-дуже люблю. І сама дивлюсь дівчаток, щось беру для себе в них ідеї, так, що вишивати теж. Але маю свій смак, свій погляд, я не все вишиваю. Те, що от по душі, те, коли є натхнення, те мені і вишивається. Отже, я вдячна вам, що ви подивилися це відео. Пам'ятаю, що вам обіцяла відеоогляд свого рукодільного стелажу. Так, зроблю обов'язково відеоогляд, ви передивитесь і потім скажете мені свою думку. Також буду ділитися і далі своїми рукодільними процесами, те, що придбала, те, що планую вишивати. От. Так що буду рада, якщо ви будете залишатися зі мною надалі. До нових зустрічей! Підписуйтесь, ставте вподобайки. На все добре. Па-па!